Безліч суто політичних заяв пролунало, да, від наших депутатів поважних. Якщо я не помиляюсь, свого часу це цитата Черчилля, що державний діяч думає про майбутнє покоління, а політики думають про наступні вибори. То я хотів би зазначити, що якщо взяти по ліву руку фізіономію Захарченка-Плотницького, які кажуть, там хунта і бандеровці, надо від них відгородитися. А по праву руку взяти пана Березюка, який щойно був на екрані, який каже, там гангрена, яку треба відрізати, то з моєї точки зору, мені байдуже, що одні ходять з балалайкою в лаптях, а інші в шароварах і з бандурою. Це сепаратисти з моєї точки зору. Бо їхня кінцева мета – розділити і розірвати мою Україну. Я категорично буду воювати і з тими, і з іншими. Тепер щодо розмов про торгівлю. Вчора, здається, якщо я не помиляюсь, зупинився Алчевський медкомбінат, директор якого Тарас Григорович Шевченко, герой України. Колектив 12 тисяч чоловік. Я зараз не буду казати про майбутнє цих людей, хто куди буде йти. Як відбувається, що таке Алчевський медкомбінат? Находится на неконтролируемой территории в Луганской области. АМК перерабатывает кокс и руду и поставляет металл на Днепродзержинский сталеварный завод в городе Днепродзержинск. У нас. Значит, АМК стал, останавливается Днепродзержинский медкомбинат. Авдеевский коксохимзавод находится на нашей территории, на контролируемой. Уголь для переработки в кокс поставляется с неконтролируемой территории, после чего полученный кокс направляется на Мариупольский металлургический комбинат имени Ильича. 20 тысяч работающих. Енакиевский коксохимический завод находится на неконтролируемой территории Донецкой области. Перерабатывает уголь, полученный с контролируемой территории, в кокс, после чего полученный кокс отправляется на медкомбинат имени Ильича в город Мариуполь. Таких связей у нас, ну если не тысячи, то сотни. И разорвать их по-живому, это верх, извините, честно, идиотизма. Ни одна страна никогда не выигрывала войну, не имея глубокий, надежный тыл.